Друзі, всім доброго ранку. З вами Soul Church, і це наш ранковий breakfast для кожного з нас. Чи задумались ви над запитанням, що означає слово «ніші»? Ніхто з нас в житті не хоче бути нищим. Ми всі хочемо бути забезпеченими, хочемо мати достаток для нас і наших дітей. Ми хочемо добре жити і хочемо добре відпочивати. Але ось ми знаходимося разом з вами на горі блаженства. Ісус Христос говорить першої заповіді, Він каже, блаженні ніші духом, бо їх є Царство Небесне. Я задаю собі запитання, що Він вкладав ось цю річ, коли Він говорив? Він говорить про те, що людина має багато залежностей тут в світі, але є одна приємна залежність, яка повинна бути в нашому житті. І ця залежність називається залежність від Ісуса Христа. Блаженні ніші духом – це люди, які повністю збанкрутували, люди, які здалися повністю, вони нічого не можуть самі по собі, які знають, що вони не можуть досягнути спасіння, які знають, що вони нічого не можуть змінити. І вони віддають все в Божі руки для того, щоб Бог взяв повністю керівництво над їхнім життям. Тому й написано, людина, яка, піднявши свої руки, говорить, Господи, я вже не можу, я хочу, щоб ти взяв повністю моє життя, і щоб ти його повів, то такі люди визнають силу Ісуса Христа. І Господь дарує їм ось вічне життя. Тому в сьогоднішньому дні, коли ми прокинулися, піднялися, поснідали, почистили зуби, сідаємо в машину, їдемо на роботу, чи де б ми не були, гарно би було сказати, Господи, я сьогодні розумію, що я повністю залежний від Тебе. Я без Тебе нищий, бідний і не маю ніякої надії. Тому я хочу, щоб Ти взяв мене і благословив в моєму житті. Блаженні нищі духом, тому що вони наслідують Царство Небесне. Гарного вам дня, настрою і благословіння.